Неочікуваний сюрприз, говорить Лариса. В будинку, де мешкає жінка, виїхали всі сусіди. Світла, води та опалення немає. Світ не без добрих людей. Якби не люди, то я б не знаю. А так, благодаря людям добрим, то й вижили. А то так, скажуть, там дають щось. Побіжу, вже немає. Або вже заканчується. Привезли допомогу Людмилі. Жінка говорить, окупацію на силу пережили. З їжею було важко. Рятували волонтери, які привозили продукти та запаси консервації. Нині погано почувається, тому не може піти у місто по гуманітарку самостійно. А зараз гуманітарка, мені здається, що хочу, щоб тоді було. Тоді волонтери висіли. Зараз от я лежала 3 дні, я не можу нічого зробити. Давлення 200 було, і серце болить, я нікуди не пойду. Треба кудись біжати, стояти по 2-3 години в очереди. От ушла сьогодні кума 8 утра, взяла мій паспорт, її до сих пор немає. Я не знаю, дали ту гуманітарку, не дали. Розвозить продуктові набори місцевий волонтер Віталій. Чоловік допомагає людям похилого віку від початку окупації. Ми будемо шукати, хто іменно дійсно нуждається, тому що получають одні і ті ж пайки. І є люди, у яких квартири забиті російською тушенкою, і ще перше, що я возив, і взагалі Україна возила, російською, і зараз вони знову слажують. Тобто є люди, у них хобі, мабуть, таке, то ми будемо старатися шукати, звісно, голодних людей. Допомогу до Снігурівки організували волонтери з Нової Одеси. Привезли 70 продуктових наборів, в яких містяться консерви, олія, мука, макарони і інші крупи. Також привезли 15 сіток картоплі, які передала церква «Благодать» міста Миколаєва. Приїхали ми сюди тому, що тут люди потребують допомоги, особливо похилого віку. Картоплю, як і продуктові набори, розвозитимуть людям похилого віку, малозабезпеченим та багатодітним родинам. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.